Алікс, чи можна заморожувати будинок з саману, обкладений ззовні червоною радянською цеглою? Всередині на стінах і на стелі глиняна вапняна цементна розчинь. Ну, теоретично так, Алікс. Дуже часто ми можемо бачити закинуті будинки з саману, але я вам скажу так, заморожувати там можна, але срок його життя буде дуже сильно скорочуватися. Це із-за того, що, як я казав, стіни, щоб жили, їм теж потрібна енергія, так же, як і людині. Хочете ви цього чи ні. Енергія дозволяє конструкціям бути сухими, тобто, щоб вся волога з них виходила. А коли у вас глина суха, то і дерево не гниє всередині стіни. Самани є різні. Наприклад, якщо у вас звичайна мазанка, де внутрі дубовий, ну, зазвичай дубовий дерев'яний каркас, то от такі будинки, вони дуже погано переносять оце заморожування. З кожним роком все швидше і швидше цей будинок буде розвалюватися. Те, що я казав, що буде, як це сказати, настоящий, в общем, екологічні технології, вони потребують енергії людини для того, щоб жити. А саман – це екологічні технології. Тому так, заморожувати можна, але і навесні потім дуже важко цей запах сирості вигнати. Тобто там треба цей будинок протоплювати 2-3 дні. Ось і все одно цей запах ще довго стоїть аж до літа. Поки воно вивітриться, оце запах сирості цього будинку. Ну, в нас просто є саманний будинок, ми вже 2 роки тут не їздили. Ось він вже почав розвалюватися, і він кожен рік заморожувався, і кожну весну його треба було ремонтувати, тому що ці стіни от такими буквально кусками вивалювали, просто-напросто приходилось ремонтувати.